Я вітаю всіх, хто разом із нами. Це спеціальний проект телеканалу НТА, спеціальний ефір, приурочений 5-й річниці Революції Гідності. В цій студії сьогодні будемо згадувати, як це було, і будемо говорити про наслідки, які країна і її громадяни отримали опісля. Маємо вже гостя, це Микола Савєлів, журналіст-криміналіст, а також громадський діяч. Також чекаємо Андрія Жупника, сотника 15-ї штурмової сотні самооборони Майдану. З ними будемо спілкуватися за кілька хвилин після того, як подивимося сюжет, як усе відбувалося. Адже після кривавого Йордану, коли Майданом пронесли тіла перших вбитих, революція почала набирати обертів. Центр мирної столиці перетворився на сафарі. По мітингувальниках снайпери відкрили прицільний вогонь. А далі з країни втікає Віктор Янукович. Резиденція втікача вражає кожного. Як розвивалися події, згадуємо разом. Протестувальники витіснили до Майдану. Понад 20 людей вбили з вогнепальної зброї. 19 лютого пікетувальники утримували позиції тоді, як силовики почали підготовку до антитерористичної операції. Проти демонстрантів з боку вулиць Інститутської застосували 3 водомети, підтягнули БТРи. Близько 22 години загорівся будинок профспілок, де в той час розташовувався штаб євромайданівців та перебували поранені. За офіційними даними, на пожежі загинули 2 людини, 41 врятували. 20 лютого протестувальники відтіснили силовиків до урядового кварталу. Разом з тим, на дахах будівель навколо Майдану розташувалися снайпери, які відкрили прицільний вогонь по майданівцях. Проти активістів діяли не тільки силовики, а й спеціально набрані бандити – тітушки. Загалом з 18 по 21 лютого на Майдані загинули понад 100 осіб. Всіх їх згодом назвуть Небесною сотнею. У ніч з 21 на 22 лютого Віктор Янукович втік з Києва. Ось так він пакує все награбоване. На записах камер спостереження видно, що вночі з Межигір'я поспіхом вивезли декілька вантажівок дорогоцінних речей. Зранку 22 лютого тисячі активістів, журналістів та волонтерів приїхали до маєтку. В резиденції нікого не було. Стоси документів плавали у Дніпрі. Заносимо документи в ангар, які хлопці із води витягли, аби потім передати слідчим. Народні депутати 328 голосами ухвалили постанову про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Вибори запланували на 25 травня 2014 року. Майданівці ще кілька місяців стояли на центральній площі столиці. Революція Гідності переросла у неоголошену російсько-українську війну. Історія, свідками якої є всі ми з вами, представляю наших гостей. Андрій Жупник, сотник 15-ї штурмової сотні самооборони Майдану. Доброго вам вечора. Доброго вечора. А також Микола Савєлів, журналіст-криміналіст. Доброго вечора. Пане Андрій, ви ще в листопаді пішли на Майдан. Власне, за що йшли особисто ви? Це дуже актуальне питання зараз, тому що після того, як минуло 5 років, ми про нього забуваємо. Нам треба згадати про те, що ми йшли для того, щоб наша країна стала кращою. Не просто кращою десь там на кілька пунктів. Ми всі сподівалися, що ці зміни будуть різючими і великими. От, і я би хотів, щоб оце бажання і оце, ну, ця енергія до великих змін, вона таки знову пробудилася в людей, незважаючи на війну, незважаючи на різні там, можна сказати, навіть невдачі, сподівання, все-таки все одно це відбулося, тому що ніхто крім нас.
Пане Миколо, ми розуміємо, що Майдан був в столиці головний, але по містах цілої України також були маленькі майдани, великі майдани, ми мали Львівський майдан. Атмосфера тодішня, якщо беремо листопад, грудень, січень, лютий, яка панувала у Львові в ті місяці, якою вона була? От ви як пригадуєте? Напевно, ви про це робили матеріали також. Ну і про це робили матеріали, про Київ тоді робили матеріали, вже і на Київ їздили, і журналісти, і якісь рейди робили, і просто з громадськими діячами говорили. Відверто кажучи, якби тоді в листопаді, коли всі радісно збирались на концерти, хтось сказав, що ми будемо говорити про Небесну Сотню, йому би ніхто не повірив. І якщо б сказали, можливо, всі чекали, що будуть події, як в 2004 році, можливо, когось поб'є Беркут, але якщо б вже сказали, що буде стрілянина, що будуть тітушки, що спереді будуть тітушки, ззаді буде йти міліція, ну я думаю, в це би ніхто не повірив. А вже коли підійшло ближче до грудня, особливо після 10 грудня, всі зрозуміли, що країна стоїть на межі серйозних заворушень, які можуть перерости, звичайно, і в громадянську війну, і в будь-що. І я думаю, що плани в Росії були дещо інші, і їм просто завадили ті самі люди, які вийшли на Майдан. Пане Андрію, якщо беремо Київ, і, зокрема, коли ви виходили в листопаді, чи тоді розуміли ви, ті, хто були поруч з вами, що, звичайний, там мирний мітинг, мирний протест, мирне висловлювання думки може перерости в серйозне протистояння, і, якщо зараз розуміємо, це і людське життя? Так, я це розумів прекрасно, і інколи усміхало те, що коли читати різних аналітиків, і вони всі говорили як один, що революційної ситуації немає. Але я можу нагадати, що перед тим був мовний Майдан, і вже тоді відчувалися ці безчинства так званої міліції. І ми ті люди, які вже пройшли через ще попередні події, ми вже не мали ілюзій, хто такі стоять напроти нас і що вони собою являють. І більше того, інколи це вже було навіть так кумедно, коли ми тих самих людей, так званих тіхарів, вже пізнавали серед тої юрби, і вони вже пізнавали нас і розверталися, йшли геть. Тобто, ну, сподіватися, що якийсь там, як кажуть, сценарії, так як говорили ці всі аналітики, що революційної ситуації немає, це було смішно. Якщо ми пригадуємо ті події і ті кадри жахливі, які нині можемо бачити там в Ютубі, в інших мережах, коли відбуваються самі протистояння, невже правоохоронці реально настільки були непробивними, не говоримо зараз про зовнішній вигляд, а душевно, що вони дійсно там, не знаю, якось, ну, не змилювалися над тими, хто був перед ними? А це часто студенти, беззахисні діти. Це, напевно, ще одна ілюзія, з якою варто, як кажуть, позбутися, так звані гасла «міліція з народом», які повторювали як мантру, вже, напевно, підвело жирну риску, що не з народом. Тобто, що є люди, які це сприймають як свій заробіток, умовно, по-нашому бізнес, які спеціально в ті роки йшли служити для того, щоб зробити собі якийсь маєток і так далі. І ми тут маємо робити чіткий розподіл, що так, є чесні поліцейські, які є з народом, а є, на жаль, частина людей, які невідомо, на кого вони служать, тільки не для народу. І оцей розподіл треба робити в тому, що якщо це нормальна, хороша людина, таких поліцейських, навіть якщо це є ваші сусіди або ваші знайомі, їх всіляко треба підтримувати, їх мотивувати, казати, що ми за вас, ми вам будемо допомагати для того, щоб робити нормальне, свідоме українське суспільство. А все оце, те, що було в минулому, тих всіх незрозумілих, з незрозумілою мотивацією, чому вони взагалі йшли в внутрішні органи і так далі, їх треба десь залишати в минулому раз і назавжди. Ну, серед тих тоді правоохоронців нормальні були, адекватні? От якщо пригадати події. Я вважаю, що ні. Тому що їхня межа була тільки до того, на початку діалогу, коли ми з ними спілкувалися, вони начебто здавалися адекватними, тільки до певного моменту, поки їх не заганяли в гудки, ну, в глухий кут, я, наскільки розумію, їхнє керівництво. І далі вони показували себе дуже неадекватно, тобто не відповідали на власні слова і так далі. Далі вже не було з ким спілкуватися, і в певний момент певна категорія людей, які приїхали власне на Майдан робити певні зміни, зрозуміли, що не буде діалогу, що єдиний варіант, який вони сприймають силовий. Тобто, зокрема, вони готують силові речі, тобто на різні діалоги, які намагалися йти різні активісти з ними, відповідь була силова і дуже така нахабно впевнена. Відповідно, ми задали їм так само і певні гри, Павла гри, щоб показати, що без проблем, якщо силовий, то він так не силовий. Тобто ми готові і на такі варіанти працювати. Микола, якщо аналізуємо минуле і аналізуємо дії Віктора Януковича, чому він так довго тримався, на що він сподівався і, ймовірно, чим він оперував, що він дійсно довго тримався, там і не втік раніше, або не розгорнулися події по-іншому, він не здав владу раніше?
Я думаю, перше, що багато інформації йому приносили таку інформацію, яку він хотів почути. От він хотів почути, що все добре, вони ще постоять, тиждень-два і розійдуться. От бачите, в листопаді стояло, кричало ліхтарики, ліхтарики, я не бачу ваших рук, і все було нормально. Нічого ж тебе, твою владу не зачепило, не зачепило, ну ще трошки посади, вони розійдуться. Потім, коли почалося протистояння, ну зараз ми тих частково заарештуємо, частково посадимо, частково розбіжаться, і все буде нормально. Розумієте, тому що кожен боявся, коли він підійде і скаже Януковичу, що ситуація трагічна, і пора би вже щось робити, або вставати в крайню ступінь агресії, тому що погодьтеся, що Майдан можна було зачистити так, бо за великим то рахунком люди стояли без зброї, так? Можна було зачистити так, що мова би йшла не про небесну сотню, а про небесну тисячу або про небесні тисячі. Але для того потрібно було мати якусь ще особисті сили, ну, особисті риси характеру. Янукович таких рис характеру не мав, і тому замість боротися за владу, він втік, чим реально підвів своїх господарів, які розраховували, що, скажімо, Янукович виїжджає на Харків чи на Крим, там організовує уряд в екзилі, до нього приєднується частина військ, частина міліції, і починається Україну ділити на шматі. Янукович настільки любив себе, що він втік, що викликало нерозуміння і в тих самих Донецьких, навіть в тих самих тітушок, які сказали, що пацан зробив неправильно. Андрію, якщо говорити про наслідки революції в плані покарання винних, ми розуміємо, що рідні тих, хто загинув на Майдані, багато із них сьогодні так уже пішли з життя, тому що це були люди старшого віку, чиї діти в солідному віці загинули на Майдані. І 5 років зараз актуально говорити про покарання, тому що це було завдання постмайданної влади. Юрій Луценко, генпрокурор, у Фейсбуці в себе написав, що сьогодні в день 5-ї річниці кривавих подій, я можу твердо сказати, слідство встановило не тільки 66 осіб-виконавців, які підозрюються у вбивствах, з них 46 втекли до Російської Федерації, а також ГПУ цього року фактично завершило слідство про тих, хто віддавав злочинні накази, що привели до вбивств і покарань на Майдані. Ви особисто задоволені тим, як іде розслідування, ті прізвища, які нам названі, люди, які покарані чи не покарані, як ви до того ставитеся? Звичайно, що не задоволений, бо тут не потрібно дуже глибоко вникати в ситуацію, щоб зрозуміти, що фактично, якщо ми переберемо весь той список суддів, які приймали людей по тих так званих диктаторських указах і так далі, тобто вони всі залишилися на місцях. Тобто тут навіть нема про що говорити і більше ніби досліджувати ту тему. Хіба що ця тема показує іншу очевидність, що нам потрібно робити і так само судову реформу, інакше ми будемо знову постійно опиратися в такі так звані розслідування п'ятирічної давності і так далі. Тобто, ну, це хіба що таку ознаку можна собі взяти до уваги в найближчий час. Пане Миколо, якщо говоримо про тих людей, яких там визнали, визнають винними і які втекли до Російської Федерації, чому їм в той момент дозволили втекти і хто це зробив? Чи можемо говорити про потурання, яке було зі сторони вже навіть тих, хто приходив до влади? Я думаю, в першу чергу це зробило керівництво тих людей, яким дали втекти. Безпосереднє керівництво. Тому що якщо ти ловиш того самого Беркута, питаєш, хто тобі давав бойові патрони, він показує пальцем. Оцей офіцер. Хто дав наказ стріляти? Оцей офіцер. Починається конкретна відповідальність конкретної людини. А якщо його нема, як каже північноосітна, ні, ти суда ні. Тобто нема кого судити. Їм дали спочатку дали знищити зброю, потім дали знищити журнали, документування зброї з журналу, видачі боєприпасів. Вже втікали, коли втікав садовник і втікали снайпера, вже всі розуміли, що за цими людьми треба слідкувати, щоб вони не втекли. Але їм дали можливість втекти, називати якісь там вищі ешелони влади, що цьому потурали. Та, скажімо, тим самим, хто зараз там в парламенті, чи що, хто зараз в уряді, чи що зараз в силових структурах наверху, їм байдуже за великим рахунком. Ну, піймали би того Берку, ну, дали йому 10-15 років. І що? Як би постраждав той, хто зараз керує там департаментом, чи хто керує областю? Ніяк. А от той, хто конкретно там керував чорною ротою, керував ротою снайперів, керував тітушками в тому самому Дніпрі, керував бабулиш. Перепрошую, от ми з вами говоримо тільки про міліцію. Ніхто ж не говорить про тітушню, а їх ж було тисячі. Вони були не тільки в Києві, вони були в інших містах. Треба пам'ятати, що той самий Тітушков, чи що його назвали, він же ж не з Києва, він же не мешканець Києва, правильно? Він, по-моєму, з Білоцеркви він приїхав. І їх було повно. В Дніпрі спереді йшли тітушки з ломами, ззаді йшла поліція. То саме було з Мар'їнки. Перші йшли тітушки з жовтими пов'язками, ззаді йшла міліція. У мене питання, хто коригував ті дії? Хай цей правоохоронець за це відповість. Навіть якщо він не давав наказу стріляти. Притому, здається, один з перших, хто загинув від постріла в обличчя, який там здійснив міліціонер, біля нього стояли двоє тітушок з арматурою.
Вони працювали разом. Хай той, хто коригував дії тітушок з міліціонерами, відповідає, бо він керував бандитами, він керував бандитським групуванням. Пане Миколо, ви як журналіст-криміналіст, за тим відео, яке нині є в інтернеті, а це сотні хвилин відео, яке є, за свідченнями тих, власне, хто був на Майдані, за розписами штатними, нештатними, за інформацією, яка збереглася, бо не все знищили, так? Чи можливо нині поіменно встановити дійсно людей, які віддавали накази, які там, не знаю, входили до того чи іншої частини, які приїжджали Беркут і так далі? Більше скажу, я думаю, що навіть можливо, пам'ятаєте ту масакру на Банківській, яку вчинили? Я думаю, навіть можливо встановити, хто на Банківській тоді добивав. Там було, по-моєму, кадри рахували 36 ударів чи 76 ударів нанесли людині, яка лежала. Тому що вони мали номери, вони мали керівників взводів, які знають, хто мав які номери, ці всі розписи є, нічого ніде не зникало, але колективна відповідальність одночасно стала якоюсь автоматичною колективною безвідповідальністю. Я не думаю, що поіменно можна встановити, хто кого вбив. Ні. Але ранні, хто там був? Це, хто там був, але в нас нема групової. Якщо було 7 чоловік в підрозділі, а стріляло двоє, то не можуть відповідати всіх 7. Розумієте, це буде неправильно, це буде юридично неграмотно і підхід це буде неграмотний. Але треба опитати всіх 7, що визначити тих, хто стріляв, хто в який бік, хто керував, знову ж таки, я наполягаю, тітушньою, тому що якби не було тітушок, події б, чому Київ підтримав Майдан? Та тому що тітушки почали палити машини, бити людей, ходити вночі групами. Чому почали створюватися загони самооборони в районах в Києві, з самих киян, що брали собаки, ходили з псами по дворах? Там єдине гасло було там «Слава Україні, героям слава, значить свої». Бо тітушки навіть того не догадалися відповідати. От ми вже, коли вже був розстріл, ну щастя Боже, що лишили живі, ми Захара Федорука заночували рано, і ми бачили, як втікають тітушки. По одному, по двоє, по троє, по п'ятеро, а нас таксіст довозив до місця розстрілу. І розумієте, це було видно, що це не керована маса. А мене цікавить, а коли вона була керованою, хто за це відповідав? От хто відповідав за видачу зброї чи боєприпасів? Зрозуміло. Хто відповідав за керування бандитами? Я впевнений, що 70% цих людей залишились, перейшли з міліції, плавно перейшли в поліцію. Тобто, тому що ця люстрація, яка була, вона, на жаль, чисто формальна. Тут винні громадські активісти кричали, давай люстрацію, будь-яку. І от прийняли закон про люстрацію, як він був керівником окремого підрозділу, давайте ми його люструємо. От він був керівником УБОЗа. Давай його виженемо, давай вигнали. І що? Він що, керував певними подіями на Майдані чи знищенням людей? Ні. А ті, хто реально керував, їх десь нема. Були судді, правильно говорив колега? Були судді, які приймали рішення закрити, дати 15 діб. Хоча він просто йшов по вулиці, мав на собі пов'язку, не збирався нікого бити. Чи не піймали його там з ножем чи з пістолетом в руках. А прийняли рішення, запокували. Дивись, всі ті судді на місцях, слідчі на місцях, всі правоохоронці на місцях. Ну не всі, хай їх відсотків 30 пішло. Ще одне коротеньке питання маю до вас. Олексій Роговик, він голова аналітичного центру «Вільний голос», написав що себе, що не розслідування злочинів проти Майдану, персональна ганьба Порошенка, Парубія, Авакова, Яценюка та інших, хто прийшли до влади завдяки героям. Чи вірите ви, що українська влада в найближчий час, там, не знаю, місяць, два, три, ми розуміємо, що скоро вибори, і це вигідно було б всім, назве більшу кількість тих, хто винен, і реально їх покарає? Це дуже є таке спрощений варіант, коли ми говоримо «українська влада». Кожен з нас має собі давати звіт, що це є кадрова політика, і задасть собі запитання, звідки візьмуться ті тисячі суддів, судових виконавців, взагалі вся та структура. Тобто, насправді, для того потрібно або створювати громадські організації з якимось відкритим ключем, куди можуть пройти нормальні, адекватні люди, і вже з тих громадських організацій пізніше оці кадри нормальні мали би поступати, ну, скажімо, на ті посади, ну, як волонтери, як є така практика в інших країнах, що перш ніж брати людину на якусь посаду, вона має відволонтерити. От. А загалом виникає інше питання, коли ми поламаємо ту просовєтську систему, тобто всякими тими дурнуватими дідівщинами і тими, не знаю, минулим тисячоліттям, коли ми говоримо про якраз про Беркут і так далі, навіть настільки болить, що ці справи не розслідування, а болить, коли ми бачимо зараз кадри, коли вже так звана сучасна поліція перед камерами б'є громадян і потім, як кажуть, знову ж таки починається той самий сценарій, що все нормально, це нормально і не дуже поспішають звільняти. Тобто є питання в тому, що таке глобальне питання, що ми хочемо позбутися того совкого минулого, ми хочемо побачити сучасну українську армію, так само сучасну поліцію, включно з сучасними судовими виконавцями. Та як колись ми бачили серіали про комісара Катані чи щось таке, ми хочемо бачити українських національних героїв, що і відчувати, що цей суддя, цей, скажімо, криміналіст, він справді герой, тому що він хоче добробуту для своєї країни, а не реалізація якихось тіньових схем.
Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Пане Микола, також. Андрій Жупник, сотник 15-ї штурмової сотні самооборони Майдану, також Микола Савелій, журналіст-криміналіст, наші гості. Про хронологію подій, про те, що відбувалося в столиці, ми поговорили. Нагадую, це спецефір телеканалу НТА з нагоди 5-ї річниці, а далі продовжуємо і будемо мати заміну гостей в студії. Їхні імена викарбовані на тлі Української революції гідності. Ціною життів Небесної сотні назавжди змінився напрямок розвитку цілої України. На сході розв'язалась справжня війна, а сьогоднішня влада тримає курс до Європи. Серед загиблих сотників Львівщини і Андрій Дегдалович, історію якого розповість вам моя колега Вероніка Кашинська. Більш за все любив по неділях грати у футбол та своє рідне село Сокільники, що у дитинстві з хлопцями облаштували на місці колишнього пустища любительське футбольне поле, де зараз проводять турніри пам'яті загиблого на Майдані Андрію Дегдаловичу. Андрійко був з нами довший час, стояв в нас на воротах, навіть було одного разу визнаний кращим воротарем футбольної ліги Пустомитівського району. Дізнавшись про побиття студентів Майдану, не задумуючись, цілою командою поїхали туди, де й лишився відстоювати інтереси українців до останніх своїх днів. Часто приїжджав у відпустку додому, грав у футбол та знову повертався до столиці. Друзі розповідають, він був простий хлопець із села, для якого Україна була важливою. Фото має з Мироном Маркевичем. Мирон Богданович був таким для нього авторитетом, справжнього українця, справжнього патріота, футболіста. Для Андрія це була, я пригадую, як він тішився завжди тою фотографією. 40-річний Андрій у числі перших загинув від кулі снайпера 20 лютого 2014 року. Дружина розповідає, всі події добре видно на відео, ніби хтось спеціально хотів відзняти цю історію. Сьогодні, не стримуючи сліз, каже, бронежилет не допоміг. Андрій там кинувся до хлопця, який впав від кулі. Андрій кинувся, нахилився, побачив, що кров з шиї фонтаном кров б'є. І він тоді піднявся, позвав тих, хто був за ним, і схилився за щитами поруч там з хлопцями. А один із них сказав: «Брат, смотри, снайпер». Андрій піднявся, де? І тут же куля снайпера Андрія влучила. Виховував двох доньок, які були для нього на першому місці. Після смерті батька старша перебрала на себе всі домашні обов'язки, а молодша почала малювати картини. Дружина ж Андрія взялася за волонтерську допомогу для хлопців на сході. Коли хлопці прямо з Майдану пішли на схід, я з ними спілкувалася, бо вони для мене стали як родина, вони свої. І дитини слухають, що хтось розказує, що тут біда, що тут нічого немає. Це вже пізніше я довідалася, що дійсно в них біда, і кожен в своєму одязі, хто що з собою має, немає забезпечення, немає харчування, 14-й рік добровольці. На Майдані Андрій був в афганській сотні, удостоєний ордену Майдану, золотою зіркою Героя України. Але цю нагороду побратими віддали сім'ї Дегдаловичів вже на похороні. Історії сильних духом героїв Небесної Сотні, які голими руками боролися з ворогом заради нашого світлого майбутнього, згадують у цілому світі і кожного року вшановують їхню пам'ять. Вероніка Кашинська, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА. Це спецефір телеканалу НТА. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас щойно. В ці дні згадуємо 5-ті роковини Революції Гідності та найстрашніші ночі і дні, які відбувалися на Майдані. В нашій студії заміна гостей. Маємо, зокрема, зараз поруч зі мною Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації «ВО Свобода». Доброго вам вечора. Доброго вечора. А також Валерій Веремчук, керівник фракції «Народний контроль» у Львівській міській раді. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Утікачі Янукович, екс-очільник СБУ Якименко та колишній міністр внутрішніх справ Захарченко. Коли ми говоримо про винних в розстрілах Майдану, зазвичай згадуємо саме ці прізвища. Але цих людей покарати наразі ніяк не можемо. Пане Любомир, на вашу думку, головне завдання, яке стояло перед постмайданною владою і, напевно, перед нами, як державою, яка мала оновитися, це знайти і покарати винних. Воно виконане, не виконане? Я думаю, що відповідь є абсолютно очевидною для всього суспільства нашого. Ми станом на зараз не побачили покарання винних, ми не почули прізвища замовників. Ми бачимо постійні якісь політичні перепалки влади. І саме головне, ми не маємо відчуття справедливості.
І все частіше ми починаємо вживати слово «реванш». Тому що станом на зараз все українське суспільство саме тим словом охарактеризовує стан влади, який є зараз в Україні. Тобто ця перемога, така важка перемога, подальші наслідки, війна на Сході, тисячі жертв і немає відчуття справедливості, а є навпаки відчуття реваншу. Те, проти чого люди повстали в 2013-му, 2014-му і борються до сьогодні, станом на зараз, на жаль, але відчуття реваншу є найбільш таке, яке характеризує стан ситуації. Пане Валерію, у нас зараз буде ще одна серйозна тема для обговорення, до неї перейдемо, але аби завершити вже тему Майдану і те, що відбувалося в столиці на той час, головний урок – і головне правило, яке має нині винести, вже мало винести, зараз виносить або винесе ще українське суспільство і українська влада, яка буде і надалі приходити до влади після Революції Гідності. Що вони для себе мають розуміти? Ми як громадяни і влада, яка дуже часто є від нас відокремленою. Я думаю, що тепер кожна влада має розуміти, що українське суспільство, український народ терпеливий, як то кажуть, але до певної межі. І чим більше терпіння стискати українців, тим сильніше вона потім віддає. Четвертий рік відбулася помаранчева революція, мирна, так, передача влади. В 13-14 році Янукович встиг втекти. А, на жаль, дійсно, винних, які тут залишилися, не покарали ще до сьогоднішнього дня. Але якщо би хтось з майбутньої влади, який буде в Україні, дозволив собі, як на мене, далі перетворюватися в банду, в грабувати українців, як це було при Януковичу, то я думаю, що наступні не встигнуть втекти за кордон. Їх просто не випустять. І це має пам'ятати влада. Будь-яка, яка буде в Україні. Бо все-таки ми бачимо, що наші люди не зупиняються перед за силою. Та більше того, я вам скажу, як людина, яка координували, ми відкривали центр для майданівців в Києві на Київ-Експоплазі. Після 1 грудня, 2-3 числа ми вже його відкрили. Основна мотивація людей вже була не Євросоюз, не євроінтеграція. Основна мотивація така, щоб підняли руку на дітей, побили студентів. І це були люди в віку, скажімо так, 40+, 50. Кажуть, а в мене теж діти. Значить, завтра щось подібне може бути в нашій хаті, якщо ми будемо сидіти і чекати, поки влада така, і ми дозволимо цій владі бути. Тому однозначно, що українське суспільство і українці не дають над собою, не дадуть нікому над собою знущатися і переходити межу. Нашу розмову продовжуємо в контексті Львова, бо 5 років тому, ніч на 19 лютого, у Львові відбулися масові погроми силових структур. Подія отримала назву «Ніч гніву», адже тоді було викрадено зброю, спалено автомобілі, знищено майно та кримінальні справи. Чи знайшли винних у масових безпорядках? Дивимося далі. У столиці розстрілюють людей, а Львів перетворився на місто погромів та вогню. Під покровом ночі з 18 на 19 лютого стоси кримінальних справ згоріли. Сотні одиниць зброї розтанули, як ранковий туман. А все починалося на сцені Євромайдану. Любомир Мельничук 5 років тому керував фракцією у міській раді. Його однопартійці на той час всі були в столиці. Він залишився на Львівському майдані. Розповідає, людським гнівом під покровом ночі чітко керували. Люди в масках вибігли на сцену Майдану і масово всіх почали закликати на штурм. Закликаємо брати ініціативу в свої руки, заблокувати міліцію. Почався насправді такий хаос. Питання, хто ці люди були в масках, хто підрегульовував і використав оцей народний гнів, тому що після тих жахливих розстрілів, які відбувалися на Київському майдані, ситуація в Львові була накручена максимально. Спочатку захопили обласну раду, адміністрацію, управління СБУ, головне управління міліції на Григоренка. Далі люди пішли до райвідділку на вулиці Мартовича. Всі події там відзняла журналістка Галина Терещук. Тут були міліцейські машини. Ось так, от там, тут, там, от ззаду, які були всі розтрощені. Мене запустили всередину. Я спокійно зайшла, там все було розвалено.
крісла валялися, вікна вибиті, папери всі ось так от перевернуті. Те, що ніч гніву заздалегідь спланували, Галина навіть не сумнівається. Підтвердження тому знайшла в ту без перебільшення темну поруду вище 5 років тому. На другому поверсі я зустріла чоловіка в шапочці, отак от він був закритий. І оскільки тоді так невідомо, що буде відбуватися, ця людина, яку я там зустріла, слідчий, він був, напевно, на тлі цих всіх емоцій, так, і тих вже вбивств, Майдану і так далі, і він був дуже щирий. І він мені пів сьомої там, чи пів восьмої ранку щиро сказав. Спілкувався з працівниками інших паралельних структур спецслужб. Тобто вони, ну не буду говорити, яких саме, але вони ще тиждень назад знищили всі свої справи. Тобто вони знали наперед, ну, відповідно, якщо я особисто спостерігав, як знищилося головне управління, то знищили, тобто, якщо ви подивитися, що знищилося не все повністю, а от окремі кабінети. Тобто мені таке враження, що це було добре координовано. 5 років тому я лише починала працювати журналістом. І один із моїх перших матеріалів на Львівському радіо було про те, як відновили вітраж над входом в обласну прокуратуру. У ніч гніву, що мене найбільше вразило, як бажально розбили витвір мистецтва. Та на відміну від всіх інших силових установ, це відомство не палало. З нього просто виносили документи та дорогий алкоголь. Після ночі погромів у місті не стало правоохоронців. Тепер ж депутат, а 5 років тому голова самооборони Львівщини Валерій Веремчук розповідає. Тоді львів'яни проявили згуртованість, об'єднались у загони самооборони і цілодобово чергували, щоб захистити місто від мародерства та безпорядків. Це все забезпечували силами самих львів'ян. Львів'янські хлопці приїжджали цілими машинами з мисливськими, як то кажуть, в повному запаковані. Сказати, який пункт тримати, яку дорогу оберігати, там, щоб тітушки не заїхали. Пам'ятаєте, як всі ганялися по Львову за тітушками? Був момент, коли колона йшла трощити епіцентр, той, що на Богдана Хмельницького, Липинського, там, за кільцем. Ось. Їх зупинили, теж, знову ж таки, силами львів'ян, дякую тим, хто був тоді долучився, прямо перед входом. Ви розумієте, це був би ефект доміно. Те, що гнів праведний спланували, щоб дискредитувати революцію та зачистити Майдан в місті, однозначно стверджують всі наші спікери. Та хто ж за 5 років покараний? В обласній прокуратурі звітують 2 ув'язаних за викрадання зброї, 600 допитаних, понад 100 обшуків і 10 відкритих справ. Лише за попередніми підрахунками тоді зникло понад 1200 одиниць вогнепальної зброї. Натомість за 5 років віднайти вдалося лише 357 одиниць. Досудове розслідування триває і досі. Серед покараних 2 львів'ян, яких до позбавлення волі засудили ще у 14-му. Проведені обшука або на блокпостах були зупинені автомобілі, в яких при огляді були виявлені пістолети або автомати, які в подальшому після проведення відповідних експертиз були встановлені як такі, що були викрадені з райвідділів. Правоохоронці розглядають кілька версій. Хуліганські мотиви, щоб уникнути відповідальності, бо ж зникли 1000 документів. За володіння зброєю і боєприпасами із власною метою. Зумисна провокація з метою дестабілізації ситуації у місті. Та коли слідство і Феміда поставить крапку у розслідуванні, ніхто й прогнозувати не береться. Марія Шиманська, Вікторія Хома, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Цю тему аналізуємо і в нашій студії з нашими гостями. Ваші думки частково в сюжеті ми вже почули, тому пропоную ще зараз коротко на короткі запитання. Пане Любомире, ким були ті, хто зривали в поліцейських погони, хто нищили приміщення, хто спалювали кримінальні справи, хто викрадали зброю? Хто ці люди? Я переконаний, що це були проросійські структури, які ще до початку Революції Гідності в Львові були представлені. Я переконаний, що оця ніч гніву і ситуація, яка відбувалася загалом в Львові, підбурювалася якраз цими людьми. Я був в той момент, коли ці люди виходили на сцену Євромайдану. І на сцені Євромайдану ніхто в масках не виступав. Ми робили все абсолютно відкрито. І те, що на кожному місці, де відбувалися практично оці підпали або погроми, були присутні люди,
які в масках підкориговували і налаштовували гнів людей в потрібному для себе руслі, це, як на мене, очевидний факт. Ми повинні розуміти, коли це відбувалося. Це відбувалося якраз в час, коли розстрілювали людей на Майдані. І окрім того, в Тернополі і в Івано-Франківську вже відбувалися подібні речі, відповідні захоплення державних установ. І те, що це відбудеться в Львові, було абсолютно зрозуміло. Тільки коли спочатку ці люди вийшли на сцену і зайшли в обласну раду, ми тоді зуміли переконати, що нема чого громити обласну раду. Там засідають депутати, які всі, по суті, є, ну там, крім партії регіонів, опозиціонерами, більшість з них зараз на Майдані. Але після того в інших місцях вже зрежисовувалася ця вся картинка. Я до чого хочу підвести? Якщо мені хтось хоче сказати, що за 5 років державна влада не може з'ясувати, хто ці люди, хто цим всім підкеровував і не може знайти оцієї зброї, хто палив кримінальні справи, то вони можуть переконувати будь-кого. Але я думаю, що люди в це абсолютно не вірять. Ми прекрасно розуміємо, що хтось це все приховує і не хоче, щоб українці знали правду про Ніч гніву. Пане Валерію, Ніч гніву в лютому 2014-го ніяк не була вигідна львів'янам і Україні. Більше того, вона не мала сенсу у Львові, а кому була вигідна, самі думайте. Так написала у Фейсбуці наша колега Вікторія Балицька, яка ту ніч працювала. На вашу думку, цей хаос, ким він був спланований і хто би мав за нього понести відповідальність, якщо ми розуміємо, що за 5 років якихось винних в Майдані та й називали, а за Львів, власне, ми також знаємо не все за те, що відбулося у Львові. Погоджуюсь з колегами про те, що це була спровокована акція, спровокована на емоціях, на тому суспільному пориві, який відповідно йшов з Києва, коли дійсно були гнів, злоба проти режиму, проти влади, коли зрозуміло, що ті, хто в формі Беркуту, міліції тодішньої, розстрілюють наших колег, наших побратимів на Майдані, і повести проти них людей. Це було, як то кажуть, дуже запалити цю іскру, яка піде вогнем, це було дуже легко. Але в мене інформація тоді була, коли вже діяла самооборона, і ми якось паралельно теж збирали інформацію, що ці люди були, які були завезені до Львова. Ми не зловили нікого за руку, але першу пляшку запальної сумішу в приміщення Нарубчака, в приміщення Нацгвардії, яке ми місяць всім Львовом блокували, полетіла теж від людини, яка була в масці. Я був в той момент там поряд. Те, що каже Любомир, і ми бачимо сцена, це теж люди в масках. І ті люди, які вели натовп і потім долучалися львів'яни до погрому епіцентру, це теж були люди в масках. Тобто, за моєю інформацією, це десь близько за 2 тижні до того була підготовлена група людей. Ну, я так розумію, що це все ж таки пов'язані з спецслужбами. Кому воно було вигідно? А я вам нагадаю, що був на сайті СБУ ще при Януковичу, коли не втік, виданий наказ про введення антитерористичної організації в центрі міста Львова і допис, що наступне, у випадку, якщо масові безпорядки будуть в Львівська, Тернопільська і Франківська області, про які ми щойно згадували, це АТО буде і тут. Що таке АТО, ми сьогодні, на жаль, дуже добре знаємо. Це мало бути просто зачищення всіх активістів, всіх майданівців з допомогою Збройних сил України, які, звичайно, не втручалися в цей наш, як то кажуть, мирний протест. Тому це було зрежисовано тодішньою владою, тодішнім режимом, щоб просто зачистити майданівців. Пане Любомир, 30 секунд на завершення. А де може бути ця зброя? І ну, як ми можемо бути безпечні, що вона не є там, не знаю, десь серед львів'ян, яку в ту ніч було викрадено? Ну, я переконаний, що відповідь на це питання за 5 років діюча влада, яка називає себе постмайданною, мала би дати. Але давайте будемо відверті. Ці люди, які є зараз при владі, вони просто дискредитували всі завоювання Майдану і абсолютно не мають морального права називатися майданівською владою.
Я вам дякую за цю розмову. Будемо вірити, принаймні, намагатися вірити в те, що з часом імена будуть названі, винні будуть покарані, бо Майдан на це заслуговує. Глядачам нагадую, Любомир Мельничук, голова Львівської міської організації ВО «Свобода», також Валерій Веремчук, керівник Народної самооборони Львівщини та керівник фракції «Народний контроль» Львівській міській раді. Наші гості – це спеціальний ефір телеканалу НТА з нагоди п'ятої річниці, п'ятих роковин Революції Гідності, тих розстрілів, які були на Майдані. Історія сучасна, яку творили всі ми з вами, і, власне, ті наслідки, які нині маємо. Дякуємо героям, дякуємо їхнім родинам, пам'ятаємо їх і бажаємо і хочемо для України миру. Дякую всім, хто був разом з нами. Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» презентувала стратегію миру та безпеки в Україні. Інструмент для спільної роботи структур щодо укріплення та реформування армії, зміцнення українського оборонного комплексу в цілому. Оприлюднено рішення про створення воєнного кабінету як структури, яка повинна працювати над законодавчим забезпеченням реалізації цієї стратегії та над планом конкретних дій щодо реалізації цієї стратегії. Над проектом працює експертна група. Координує роботу український екс-депутат Андрій Сенченко та генерал Горбенко. Вони визначають ключові завдання, готують необхідні законопроекти та планують першочергові дії. Потрібна докорінна зміна системи управління, штатних структур, приналежності як силових підрозділів частин відомств, так і, безумовно, реорганізації Збройних сил України. Тема миру та повернення окупованих територій складна. Агресор, як і раніше, не відходить від наших земель та не полишає спроб зруйнувати українську державу. Тож майбутній президент повинен мати чіткий план розв'язання важливої задачі – збереження цілісності України. Через це я запрошую всіх, тих, хто пише закони, тих, хто приймає і тих, хто обіцяє, пам'ятати, що життя виборами не закінчується. Воно буде після виборів. І Галичина має показати приклад культури, терпимості і порядності один до одного. Без підтримки українського народу стратегія не може бути успішною, тож робоча група воєнного кабінету відкрита і до ваших пропозицій.